щоб підтримати біженців на російському блокпості. 13-річний саксофоніст із Генічиська заграв їм українських пісень. Хлопець із рідними виїжджав з окупованої Херсонщини та разом із сотнями інших переселенців на кілька днів застряг посеред поля на ворожому блокпості у Васильівці. Окупанти тоді не випускали. Та нині хлопчик із родиною вже в Івано-Франківську. Про те, як понад 3 місяці виживали в окупації та незламний український дух під носом у ворога. Ірина Тимчишин. Це ворожий блокпост в окупованій Васильівці, що на Запоріжжі. 13-річний саксофоніст Сінезії з Генічиська разом з батьками, братами та сестрами стоїть у автомобільній черзі. Виїжджають з окупованої Херсонщини. Посеред поля вже кілька днів чекають дозволу на виїзд і сотні інших мешканців Маріуполя, Херсона, Бердянська, Токмака та інших загарбаних населених пунктів. Аби розважити знесилених людей, хлопець бере інструмент і починає грати. Коли ти виходиш, було страшно. Але коли ти вже граєш, то я вже більш концентрувався на увазі, щоб гарно зіграти, щоб пасаж гарно звучав. Тобто я не дивився на те, щоб там військовий, не військовий. Сінезій – найстарший із 5 дітей у родині. Його батько – священник Православної церкви України. На Арабатській стрілці у отця Олега була парафія, невеличка, але для Генічиська це був майже подвиг, бо церква на самісінькому кордоні з тимчасово окупованим Кримом. Я єдиний священик ПЦУ на території Генічеської ОТГ. Патріотична сім'я. Працював я по службі, працював із військовими на Арбатській стрілці. Вже під час окупації у березні чоловік ходив на проукраїнські мітинги. Спочатку колаборанти та росіяни вели себе спокійно, а потім почалися репресії. Ну, це як НКВД, так. Да. В цих підвалах. Та саме історія із тим 17-м училищем, там, де вони зараз знаходяться. Я знаю, з Арбатської стрілки багато людей було викрадено, когось, значить, звільнили, да? Самі ж, і хтось залишився невідомо де. Життя у Генічиську, каже Олег, щодня ставало нестерпним. Жодних зелених коридорів з міста не було, тож після 2 місяців окупації херсонці почали самі збиратися у групи та формувати евакуаційні колони. Ось ти їдеш по дорозі, тебе взяли і розстріляли, і що? А так їде колона. Вже ситуація інша. Мали колони, щоб були сусіди, щоб були люди разом, щоб вони могли їхати і не залишалися десь в полі напроти людини, яка стоїть перед тобою з автоматом чи з якоюсь іншою пушкою. В родині Горбовських автівки немає, тож довелося шукати перевізника. За кожного члена сім'ї довелось заплатити 5 тисяч гривень. Скільки проїхали ворожих блокпостів, чоловік і не рахував. Але найстрашніше, каже, було на першому. Найдовше їх тримали у Васильівці. Там довелося чекати 4 доби. Там діти маленькі, багато інвалідів виїжджало. В нас також дитина має інвалідність. От ці груднички, там, ну таке, коротше, крик, там важко себе, ну якби люди з таким важким тягарем на серці там знаходяться. Аби трохи заспокоїти людей, батько попросив сина заграти на саксофоні, який купили за 2 тижні до початку російської агресії. Хлопчик лише 3 роки, як опановує інструмент, але від такого імпровізованого концерту люди були у захваті. Аж надто, коли почули мелодії з українських пісень. Ввечері підходить, ти будеш завтра грати. Так кажу, так, звісно. Нині родина оселилася у Івано-Франківську. Тут Сінезій вже готує свій музичний благодійний тур Україною. З Києва до Вінниці, так до Ужгорода, всі ці великі міста точно об'їжджують, ще якісь пригороди. Тобто, і це все благодійний тур. Тобто всі гроші зароблені і підуть притулі. Як не Байрактари, так щось ще. Хлопець планує заграти і нашим пораненим бійцям, що перебувають у шпиталях, а фінальний концерт наприкінці літа відбудеться на одній із станцій київського метро. Ірина Тимчишин, Олександр Макушак, програма «Вікна», СТБ, марафон «Єдині новини».